Путіне, де гроші? В Ульяновській області Росії понад 100 мобілізованих із Чувашії вийшли на акцію протесту, оскільки не отримали обіцяних Путіним та іншими представниками терористичного режиму виплат. Я вам не обіцяла 30 тисяч. Мобілізовані говорять, що готові вбивати українців за родину, але, мовляв, не робитимуть цього без грошей, які російська терористична влада їм пообіцяла. Я з Москви приїхав в свій рідний город, щоб уйти зі своїми ребятами, тому що родина, і тому що президент обращення зробив до всіх. Втім, довго протест не тривав. Мітингувальників у формі швидко заспокоїли інші путінські поціновувачі – Росгвардія і бійці ОМОНу. Нагадаю, за повідомленням російських ЗМІ, 19 жовтня президент Російської Федерації нібито підписав указ, згідно з яким грошова винагорода мобілізованого після зарахування в частину має становити не менше 195 тисяч рублів. Путін стверджував, що виплати мають відбуватися і під час так званого навчання мобілізованих військовослужбовців. Станом на сьогодні Росія після повномасштабного вторгнення втратила в Україні уже понад 73 тисячі військових.